Маємо офіційну реакцію «Укравтодора» на публікації в соцмережах, де показані випадки укладання асфальту в сніг. У відомстві заявили, всі роботи закінчили ще у листопаді, та й взагалі ніякого відношення до ремонту доріг в умовах низької температури та опадів не мають. Та й взагалі платити за таке покриття не будуть. Всю вину перекидають на підрядників, мовляв, ті порушують технології. Також в «Укравтодорі» додали, що відповідають лише за 47 тисяч кілометрів доріг державного значення. Інші знаходяться у компетенції місцевої влади і комунальній власності.